Затриманий збирав гроші з місцевих рибалок за непритягнення до адміністративної або кримінальної відповідальності за порушення правил вилову біоресурсів. Схема отримання неправомірної вигоди працювала на регулярній основі, розповідає речник управління Служби безпеки України в Миколаївській області Андрій Середич. Кількість клієнтів наразі встановлюється, однак можна говорити про те, що це було, скажімо так, доволі значна кількість. Під час отримання чергового хабара у загальному розмірі 1500 доларів США, власне, це був, скажімо так, сума при затриманні була 800 доларів, це друга частина траншу, загального траншу 1500 доларів США. Після отримання цієї суми чиновник був затриманий Службою безпеки спільно зі слідчими Державного бюро розслідувань на Гарячому у середмісті міста Очакова. Наразі він затриманий у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.